ви крокуєте рідним містом і, здається, знаєте про нього все. Та чи так воно є насправді? Відповідь почуємо із перших вуст. В ефірі «Навігатор Вінниці». Разом з вами я, Галина Гулько, ваш гід по місту над Бугом. Сьогодні ми розпочинаємо нашу прогулянку містом із пошуку вулиці з новою декомунізованою назвою Академіка Буняковського, колишня Крупської. Як до неї дістатися, запитаємо у вінничан. Як дістатись до вулиці Академіка Буняковського? Я не знаю, такої. А це колишня Крупської. Десь поряд. Кажете, де вулиця Академіка Буняковського знаходиться? О, ні, нова. Це була Крупської раніше. А, Крупської? Да, так, так. Це вам до кварталу, а потім туди, десь там. Ага, добре, дякую. Ні, Крупської. Крупської, да. А, значить, отак, прямо і перед котельною повернете. Здається, що це там. Ось нарешті ми й знайшли нашу вулицю Академіка Буняковського. Починається вона від Олександра Кошиця і тягнеться аж до вулиці Гонти. Вуличка виявилася невеличкою і досить затишною. Навколо будиночки приватного сектору, в кожному дворі гавкають песики. А людей взагалі навколо немає. Тож запитати, чому саме цю вулицю назвали Академіка Буняковського, ми не знаємо навіть у кого.
людей на самій вулиці Академіка Буняковського ми не знайшли, то опитуємо вінничан по місту. Знаєте, де знаходиться вулиця Академіка Буняковського? Ні, не знаю. Це колишня Крупської. А, Крупської, чекай. А знаєте, хто такий Академік Буняковський? Чули колись таке прізвище? Вулиця, яка була Крупською, як зараз називається? Не знаю. Не знаю. Зараз Буняковського. Чули взагалі таке прізвище? Ні, навіть такої не чули. Ну, математик камеру це був. Чули, була вулиця Крупської, як зараз по-новому називається? Не знаю. Буняковського. Чули, хто це такий? Ні. Нічого вам це прізвище не Нічого каже? Нічого не каже. Тут була вулиця Крупської. Знаєте, як по-новому називається? А там воно написано. Буняковського. А хто він такий? Не знаєте, не говорить нічого вам це прізвище. Ніколи не чули. Чули, що вулиця Крупської перейменували на яку? Ні, не чули. Академіка Буняковського. Чи ну, це зовсім взагалі одно з другим ні. Тобто, як-то з громадою треба, мабуть, согласовувати. Чули, як назвали вулицю Крупської? Академіка Буняковського. Там а хто це таке є? Ні. Не знаєте, ні? А ви живете десь в цьому районі? Де? Чули, як назвали вулицю Крупською раніше? Ні. Академіка Буняковського. Вам щось це прізвище говорить? Не знаю. Що ж, із вінничанами поспілкувались. Ніхто не сказав, хто такий академік Буняковський. Тепер корисна інформація від нашого навігатора-експерта. Віктор Буняковський – персонаж, знову ж таки, світової наукової спільноти, уродженець Вінницької області, людина, яка за час свого життя, бо він реалізовувався як вчений в Російській імперії, був кавалером понад 13 орденів цієї держави, заслужив своїми науковими досягненнями статус декана фізико-математичного факультету, а потім згодом ректора Санкт-Петербурзького університету. Наприкінці свого життя був віце-президентом Російської академії наук, людина, яка для світової математики зробила також величезну кількість наукових відкриттів. Одне з них – пантограф. Оті от трамвайні ріжки, які на початку ХХ століття були широко застосовані саме для ну, такого контексту історії громадського транспорту у світі, безумовно, історії громадського транспорту у Вінниці. Тобто такий зв'язок, ще один, окрім того, що він був уродженцем нашої області, теж можемо провести. Тож підсумовуємо, Буняковський Віктор Якович – це вчений, математик, педагог. Кавалер 13 орденів Російської імперії, декан фізико-математичного факультету та ректор Санкт-Петербурзького університету. Віце-президент Російської академії наук. Автор понад 100 праць з математичного аналізу, теорії чисел, геометрії, теорії ймовірностей. Винахідник планіметра, пантографа, приладу для додавання квадратів. Уродженець Вінницької області. Спробуємо привнести ці знання у маси. Це був колись математик-винахідник. Ну, різниці від перейменування вулиці я не бачу, а гроші будуть використані, краще б їх десь в інше пустили би. Як ви ставитесь до перейменувань вулиць по місту? А мені все одно. А ніяк, бо ми вже старі, та ми не запам'ятаємо, де ті вулиці. Пошукайте їх. Немає вже гроші діти, то краще б пенсію набавила, зарплату, чим ці вулиці. Ми вже привикли до тих старих. Він був вчений математик, народився на Вінниччині. Математик і винахідник. Може бути, я не спорю. Таке наше життя. Ну, в цілому ще не звикли, так? Ну, це покоління мотока перейде, коли. А так от трудно, так. Все, що по історії, всі герої, все, а зараз вже не поймеш. Є другі заботи, важніші, чим вулиці перейменувати. Це був математик, винахідник, вчений свого часу. А вінничанин чи? Так, уродженець Вінниці, так, з Вінниці. Бачите, не знаю, треба вчити людей десь, щоб вони знали. Мені все подобається. Кожного дня ви
рокуєте рідним містом і вже не очікуєте побачити чи почути щось нове, тож зустрічайте «Навігатор Вінниця» у своєму районі і долучайтеся до спілкування. А на якій вулиці ми зустрінемось з вами наступного разу, ви дізнаєтесь рівно за тиждень о цій же порі.